Сьогодні ми розберемо анатомію цього великого обману. Ми зазирнемо всередину вашого тіла і з'ясуємо, як насправді працює лімфатична система, чому у неї немає серця і чому найкращий у світі детокс ви отримуєте щодня, абсолютно безкоштовно. Погнали! Давайте почнемо з головного терміну, яким нас залякують – шлаки. Цікавий факт. У біології та медицині такого поняття немає взагалі. Слово «шлак» прийшло до нас із металургії. Це побічний продукт, який утворюється під час виплавки металу з руди. У середині ХХ століття натуропати та альтернативні цілителі вирішили, що людське тіло працює як доменна піч і почали називати шлаками все підряд – від неперетравленої їжі до продуктів клітинного розпаду. Але людський організм – це не металургійний комбінат. У нас немає куточків, де роками лежить спресоване сміття, чекаючи, поки ви вип'єте сечогінний чай. Наше тіло – це динамічна система. Все, що нам не потрібно, постійно і безперервно утилізується. Знайомтеся, ваші справжні ліцензовані природою детокс-органи, які працюють задовго до того, як ви дізналися слово «смузі». Печінка – головна біохімічна лабораторія. Вона не просто накопичує бруд, як пилосос. Це ще один міф – печінку не треба чистити. Вона знешкоджує токсини. Тут діють два складні етапи. Фаза перша – окиснення за допомогою ферментів цитохрому П450. Робить токсичні речовини більш реактивними. Фаза друга – конюгація – приєднує до них спеціальні молекули, роблячи їх водорозчинними, щоб організм міг їх легко вивести. Нирки – суперфільтр. Щодня вони проціджують близько 180 літрів первинної сечі, залишаючи в організмі все корисне і безжально виводячи сечовину, креатинін та інші реальні продукти метаболізму. Важливий факт. Якщо у вашому організмі дійсно накопичуються справжні токсини, наприклад, при важкій нирковій або печінковій недостатності, ви не йдете в кабінет естетичної медицини. Ви опиняєтеся в реанімації, підключені до апарату штучна нирка – гемодіаліз. Все інше – маркетингова гра слів. Добре, але що тоді з лімфою? Чому блогери називають її каналізацією? Лімфатична система дійсно є частиною нашої судинної та імунної систем. Але працює вона зовсім не так, як вам розповідають на сеансах антицелюлітного масажу. Давайте розберемо фізику процесу на пальцях. Коли серце качає кров по артеріях, під тиском частина рідкої фракції крові, плазми, виходить крізь стінки капілярів у тканини. Це називається міжклітинною інтерстиціальною рідиною. Вона омиває клітини, віддає їм поживні речовини та забирає продукти життєдіяльності. Близько 90% цієї рідини повертається назад у венозне русло. А куди діваються інші 10%? Ось тут і з'являється лімфатична система. Ці 10% зайвої рідини разом із великими білками, які не можуть протиснутися у вени, всмоктуються в сліпі лімфатичні капіляри. З цього моменту ця рідина називається лімфою. А тепер головна відмінність, яка руйнує всю теорію чистки лімфи. У кровоносної системи є потужний насос – серце. Воно б'ється приблизно 100 тисяч разів на день, створюючи тиск і змушуючи кров рухатися по колу. У лімфатичної системи серця немає. Тоді як лімфа рухається вгору, проти сили тяжіння від кінчиків пальців ніг до грудної протоки. Лімфа рухається завдяки 3 речам – скорочення скелетних м'язів. Коли ви рухаєтеся, ходите, присідаєте, ваші м'язи стискають лімфатичні судини як помпу. Спеціальні клапани всередині судин не дають лімфі текти назад, тільки вгору. Дихання. Коли ви робите глибокий вдих, тиск у грудній клітці падає, створюючи ефект присмоктування, який підтягує лімфу вгору. Пульсація сусідніх артерій. Артерії, що проходять поруч із лімфатичними судинами,
пульсують і м'яко штовхають лімфу. Розумієте іронію? Лімфа не може застоятися, якщо ви просто жива людина, яка хоча б іноді встає з крісла і дихає. Найкращий стимулятор лімфотоку – це не чай з екстрактом конюшини, а звичайна прогулянка швидким кроком або пара глибоких вдихів. Тепер перейдемо до найдорожчої частини цього міфу – детокс крапельниць і ІВ-терапії. Вам обіцяють миттєве очищення, омолодження та виведення токсинів через вену. Усередині таких коктейлів зазвичай фізрозчин, вітамін С, глутатіон та іноді сечогінні препарати. Чому це не працює так, як вам обіцяють, і чому це може бути небезпечно? Обман номер 1 – глутатіон та вітаміни. Глутатіон – це дійсно потужний антиоксидант, який синтезується нашою печінкою. Але введення його великих доз внутрішньовенно здоровим людям не має підтвердженої клінічної ефективності для очищення. Більше того, надлишок штучних антиоксидантів може заважати вашим власним клітинам боротися з патогенами. Обман номер 2 – ілюзія бадьорості. Чому після крапельниці люди відчувають себе краще? Все просто. Фізрозчин миттєво відновлює водний баланс, особливо після алкоголю або зневоднення. Але для цього не потрібно колоти вену. Достатньо просто випити 2 склянки води. Небезпека номер 1 – навантаження на нирки та серце. Коли в русло різко вливають літр рідини, об'єм циркулюючої крові збільшується. Серцю доводиться качати більше, а ниркам екстрено це фільтрувати. Небезпека номер 2 – інфекції та флебіти. Будь-яке проколювання вени – це інвазивна процедура. Ризик занести інфекцію або отримати запалення вени, флебіт, у кабінеті краси без належної стерильності значно вищий, ніж у лікарні. А що на рахунок чудодійних лімфодренажних чаїв? Подивіться на їхній склад. У 99% випадків там будуть листя сени, брусниця, хвощ або інші сильні сечогінні та проносні трави. Схема проста. Ви п'єте чай, бігаєте в туалет кожні 20 хвилин. Втрачаєте воду, цифра на вагах зменшується на 1 кілограм, набряки на обличчі тимчасово зникають, ви думаєте, ого, лімфа почистилася. Насправді ви просто отримали легке зневоднення. Ваша лімфа не стала чистішою, а от дефіцит калію та магнію через вимивання рідини ви собі гарантували. Добре, але що робити, якщо набряки дійсно турбують, а вранці ви почуваєтеся важкими? Як реально допомогти лімфатичній системі без золотих крапельниць та сумнівних чаїв? Правила до смішного – прості, дешеві та науково обґрунтовані. Рух – контракція м'язів. Навіть 15-хвилинна зарядка або 30 хвилин пішої прогулянки запускають м'язову помпу, яка штовхає лімфу вгору. Гідратація – водний баланс. Коли ви п'єте достатньо чистої води, організм не намагається затримувати рідину про запас у тканинах. Менше зневоднення, менше набряків. Глибоке дихання. Діафрагмальне дихання животом створює коливання тиску в черевній та грудній порожнинах, що працює як природний вакуумний насос для лімфи. Повноцінний сон. Вночі активується глімфатична система. Це особлива система очищення головного мозку від метаболічного сміття, зокрема бета-амілоїдних білків, яка працює тільки під час глибоких фаз сну. Маркетинг детокс-індустрії геніальний, тому що він продає нам швидкі рішення. Простіше полежати годину під крапельницею за $100 або випити проносний чай, ніж щодня проходити 10 тисяч кроків, контролювати споживання солі та лягати спати о 10-й вечора. Але фізіологію не обманеш. Ваша лімфатична система – це ідеально налаштований самоочисний механізм. Вона не потребує генерального прибирання йоршиком. Все, що їй потрібно від вас, це щоб ви просто не заважали їй працювати та давали базове пальне – воду та рух.
Напишіть у коментарях, чи пробували ви колись лімфодренажні чаї або крапельниці, і який був ефект. Бережіть свої гроші, критично ставтеся до інстатрендів і підписуйтеся на канал, щоб знати більше правди про те, як влаштоване ваше тіло. До зустрічі в нових відео!